Харкові. В результаті вибуху, який перейшов у пожежу, одна людина загинула, ще одна травмувалася. Вночі загорілася будівля з виробництва соняшникової олії. Гасили загоряння до 10-ї ранку. Наші кореспонденти побували на місці події. Детальніше у наступному матеріалі. Стекла задрожали, вскакую, смотрю в окно, пламя розгорається більше і більше. Ну і дим там, і все. О 4-й ранку мешканців Баварії розбудив гучний вибух. Виявилося, що на виробничому підприємстві, розташованому на вулиці Новомосковській, вибухнув резервуар. Вибух був такої сили, що будівлю зруйнувало вщент. Уламки рятувальники гасили до 10-ї ранку. Такий взрив був. Я не зрозумів спочатку, що потім вийшов на балкон, смотрю, таке пламя. Метрів 50, мабуть, вверху так от, такий був пламя сильне. Ну, взрыв был, это, наверное, газ. Такого не может быть, чтобы такой взрыв от каких-то других вещей. Это был, видно, газ скопился там. А потім, видно, якась іскра откуда-то появилась. На згарищі знайшли тіло 23-річного працівника підприємства. Ще один отримав опіки обличчя. 37-річний отримав опіки до 10% тіла, був доправлений до лікарні швидкої допомоги. Підприємство займалось перероблюванням насіння соняшника на олію. За інформацією правоохоронців, на виробництві використовували гексан. Місцеві кажуть, що тут розташовано з десяток підприємств. Де саме стався вибух, одразу й не зрозуміли. Такий взрив був, і у мене прихожа озарилась світом. І я побачила, я не спала в цей момент, я вискочила, думала, що банки взорвались. Тож теж все це взрывоопасно. Ну, я не знаю, там масло делали, вот это вот техническое, ну, с отходов подсолнуха, вот это вот. Та там одні ці руїни з металу залишились і все. Спочатку пожежу гасили 5 підрозділів рятувальників. Пізніше до них доєдналося ще 4 автоцистерни та 3 спецмашини. К місцю події було зразу ж направлено 5 відділень на автоцистернах. По приїзду к місцю події було встановлено, що та ємкость, яка де стався вибух, і споруда, де вона була розміщена, вона зруйнована і пожежа складає біля 600 квадратних метрів. За попередніми даними правоохоронців, на підприємстві стався вибух промислового маслопресу. На території цеху в момент вибуху знаходилося 5 працівників. Поліція порушила кримінальну справу. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Що ж стало причиною вибуху, встановлюватиме слідство. Максимальне покарання за відкритою статтею – 8 років позбавлення волі. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.